У Сумському кадетському корпусі шукають вибухівку. Інформація про те, що заклад замінували, з'явилась у телеграм-каналі «Безпечне місто Суми» близько 15-ї. Користувач із іменем Бадабум зробив допис про те, що о 17-й там буде вибух. Наша знімальна група була на місці події о пів на 4-ту вечора. У заклад нікого не впускали. Територію огородили, поруч стояли карети швидкої, поліції, рятувальників, а також кінологи. Скільки людей перебувають у кадетському корпусі, ми з'ясовуємо. Черговий сказав, що керівництво перебуває на плацу на шикуванні, яке має завершитися о 17:30. Що саме відбувається, Суспільному розповів співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко. Зараз оглядається територія будівлі кадетського корпусу, евакуюються громадяни і учні, які там знаходяться. На цю хвилину ніяких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Огляд поки що триває. По його закінченню буде зрозуміло і буде вирішено питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Санкція статті – штраф від 850 до 1700 гривень або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі до 3 років. Зазначу, вранці подібне повідомлення поліціянти отримали також щодо Сумського центру надання адміністративних послуг. Вибухівку там не знайшли.